Привіт, друзі! Хочу вам показати ось таку класну, стильну, теплу курточку для дівчинки від бренду Matalan. Вона підійде для холодної осені, а також зими. Зверху у нас іде вітровідштовхуючий і водонепроникний матеріал, тобто буде добре захищати від вологи та вітру. Спереді також маємо ось такі дві прорізні достатньо місткі кишеньки. На рукавчиках у нас є ось такі трикотажні манжетики, які додатково захищають від проникнення вітру. Прищібається на зручний замочок захистом від прищібання. У середині у нас є дуже приємна на дотик плюшева підкладочка. Вона йде по всій довжині курточки і також на капюшончику. На рукавчиках ми маємо приємну на дотик поліестерову ось таку от підкладочку. Також капюшончик у нас ще й оздоблений ось таким класним штучним хутром. Курточка дуже гарна, а також практична. На нашому сайті ilovemommy.com.ua така ж курточка є ще у білому кольорі. Можете собі обрати, яка вам більше до вподоби. Щоб вдало вибрати розмір курточки, обов'язково подивіться таблицю розмірів. Бажаємо вам вдалої покупки!